Красивою можна бути у будь-якому віці. Таке твердження доводили вчора, 9 вересня, на майстер-класі зі стилю «Від класики до креативу». Порадниками на заході виступили стиліст Сергій Куліков та 66-річна модель Лариса Михальцова, яка вже не один рік надихає своїм прикладом українських жінок. Година стилю пройшла в обласній універсальній науковій бібліотеці. Приурочили її до Міжнародного дня краси, що відзначають у всьому світі 9 вересня. Організатори впевнені, що тема прекрасного має зацікавити багатьох миколаївців. На сьогоднішньому світі такому стрімкому, такому важкому, ми маємо віднаходити красу, добро і те, що дійсно робить нам нас прекрасні, чи прекрасні на світ, і нашу країну, і наше місто. І ми вважаємо, що спілкування з такими особистостями, можливо, декого з нашої аудиторії надихне самим щось створити, творити добро, творити прекрасне. Стиліст Сергій Куліков присвятив індустрії краси більше півжиття. За ці роки встиг попрацювати з багатьма вітчизняними зірками, тож завжди готовий ділитися набутими знаннями. У нас сьогодні запланірован такий, як би, інтересний момент, така колаборація. Тобто гостя нашого мероприятия сегодня будет менять образы, и я в качестве эксперта буду комментировать. Если всегда мы даем возможность нашим гостям задать вопросы, и, скажем так, если будут такие вопросы озвучены, конечно же, я постараюсь посоветовать что-то. Ще однією зірковою гостею заходу стала 66-річна модель та музикант Лариса Михальцова. Жінка брала участь у фотосесіях в Україні та за її межами. Модель запрошують на різні телевізійні програми, аби сяяти з екранів, щоденно працює над своїм зовнішнім виглядом. Найбільше любить надихати інших жінок. Ті зі свого боку цікавляться одним і тим самим, як вона за собою доглядає, її параметрами та звідки черпає сили. Пам'ятати, що ти жінка, що на тебе дивляться не тільки чоловіки, а й дивляться, наприклад, тут в мене критики – це мої доньки і мої внуки. Нам всім заважає всемогутня лінь. Я це не втомлююсь повторювати всім підряд, починаючи з своїх учнів. Учасники «Години стилю» почули історію успіхів Сергія Кулікова та Лариси Михальцової. Розповідали, як важливо налінуватися та самодосконалювати себе кожного дня. Вікторія Пінчук та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив сьогодні».